Чудесну властивість холоду зберігати продукти наші пращури відкрили ще кілька тисячоліть тому. У якості холодильних камер вони використовували печери із льоду. Перший домашній холодильник запатентував француз Марсель Одіфрен у 1895 році. Він коштував більше тисячі доларів, що тоді дорівнювало вартості двох автомобілів. На щастя, у наш час цей побутовий пристрій є не таким дороговартісним. А щоб не витрачати зайвого на його ремонт, варто пам'ятати основні правила користування холодильником. Не тримайте дверцята відчиненими більше 2 хвилин та щільно їх зачиняйте, адже тривале порушення температурного режиму всередині може вивести прилад із ладу. Потрібно регулярно розморожувати холодильник. Не допускайте утворення криги товще за 5 см. У багатьох сучасних моделях передбачено автоматичне розморожування No Frost. Якщо ваш холодильник не має такої функції, то краще розморожувати його один раз на місяць. Гумовий шар на дверцятах відповідає за герметичність, тому потрібно стежити за його чистотою. Якщо гума прилипає, потрібно змастити її олією. Пам'ятайте, що не можна ставити в холодильник гарячі страви, тільки охолоджені до кімнатної температури. Не варто ані перевантажувати холодильник, ані тримати його напівпорожнім. І те, і інше може спровокувати несправність. Найкраще заповнювати камери продуктами на 70-80%. Не треба застеляти полички папером або плівкою, оскільки це заважає нормальній циркуляції повітря. Якщо в холодильнику з'явився неприємний запах, його можна усунути за допомогою активованого вугілля. Аби попередити таку проблему, тримайте максимум продуктів у закритому посуді. Завдяки дотриманню таких простих правил, холодильник слугуватиме вам довгі роки.